Величезна калюжа замість дороги стала вже звичною для мешканців будинку на вулиці Пограничній. Як замість нового під'їзного шляху люди отримали купу щебеню та невелике водоймище. Дивіться у наступному сюжеті. Плахи по кісточки у брудній воді, камінці стрибунці в руках, дехто із іграшковими корабликами. Для маленької Ганни та її друзів величезна калюжа вже давно перетворилась на водний полігон для ігор. Хоч вдома за такі розваги і сварять, дівчинка продовжує бавитися, якщо не в самій воді, так на розбитій вщент дорозі. Бросаємо камушки, там кораблики пускаємо. Ми тут гуляємо вже давно. Ми хочемо кататися на роликах, а дороги все одно нету. Тільки приходиться по лужам ходити і все. Ми любимо грати в прятки, там догонялки, ну а зараз не виходить. Асфальт з цієї дороги зник у жовтні минулого року. Мешканцям будинків робітники обіцяли покласти нове покриття, але очікування так і не справдились. Дорогу розбили остаточно та зруйнували систему відведення зливових вод. Як наслідок, після кожного дощу на вулиці Пограничній з'являється нове, незареєстроване водоймище. Мешканці будинків штурмують відділення житлово-комунального господарства, пишуть звернення та заяви, але ремонт шляху постійно відкладається. Тут говорили, що нету асфальту, асфальт положили вже перший Слободську, до нас до сих пор асфальту нету. Апрель ми пождали, май прождали, написали опять заявлення, писали заявлення із прошлого дому, следующего, 47А, теж люди собирали вже віддільно підписи. І лужа тут не то, щоб пройти, тут не можна ні проїхати, ні коляскою, ні... Родители не можуть навіть пройти, одним словом. Ми просто йдемо по болоту, вокруг дому. Про причини затримки та найближчий термін ремонту під'їзної дороги ми запитали у співробітників департаменту житлово-комунального господарства. З'ясувалось, ще у 2016 році виконавець робіт відклав асфальтування через несприятливі погодні умови. Роботи були не закінчені. Фінансування було пристановлено, так як закінчився бюджетний рік. В цьому році гроші на цей об'єкт були заплановані. Но, к сожалению, ни одно предприятие, в том числе и то, которое начинало работы, не приступили к выполнению работ. У результаті безвідповідальності виконавців департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради оголосив тендер вартістю 805 тисяч гривень. Поки що на пропозицію не відгукнулась жодна компанія. Кінцевий термін прийому заявок – 22 серпня. Якщо тендерний аукціон таки відбудеться, комунальники планують завершити ремонтні роботи на початку вересня. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Музика.